Хмельничанка Наталія Саламаха у місті користується приватним громадським транспортом. Жінка каже, проїзд в ньому коштує 8 гривень. З теперішніми цінами на топливо це ще дуже добре. А якщо зросте, наприклад, вплине якось це на бюджет? Не вплине. Не вплине, тому що, в принципі, так, ну, зарплати підняли трошки. Пасажирів, які користуються міським автобусом, поменшало через війну, каже контролер Борис Павлович. За його словами, це може також вплинути на вартість проїзду. Як який день? Ну, людей поменшало, звісно, всі на війні. Все подорожало, то й буси дорожали. Ну, вартість проїзду, там, пальне ж подорожало. Ціни на пальне в середньому зросли на 20 гривень з початку повномасштабної війни, розповідає головний спеціаліст з сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби області Ігор Михальчук. Попередньо урядом домовлено, що мережі і суб'єкти паливного ринку будуть дотримуватись цін 52 гривні бензин, 58 гривень дизельне паливо. З цін знято регулювання, але він наголошує їм дотримання от межі. Перевізник Олександр Мішин розповідає, частково проїзд пільговиків компенсує міська влада, але зараз цього недостатньо. Олександр Мішин каже, подали нові розрахунки вартості проїзду, які може затвердити виконавчий комітет. 23 гривні була вартість палива, коли ми розраховували і вийшли на 8 гривень, нам виконком затвердив. Зараз у нас вартість палива 57. Чим менше пасажирів, тим більша собі вартість. Розрахунки, які подали перевізники на підняття вартості проїзду, перевіряє управління економіки, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. За його словами, підняття можливе через подорожчання пального. Перевізники зазвичай подають більші суми, вони на сьогоднішній день подали 16-17 гривень, але ми точно не будемо призначати і визначати виконкомом саме таку вартість проїзду, а будемо дивитися об'єктивно, тому що тут треба враховувати і те, що рівень життя населення точно зараз у період війни не покращується. На сьогоднішній день перевізники у збитках. Перевізник Олександр Мішин каже, кількість його великогабаритних автобусів, які курсують містом, зменшилася через ситуацію з пальним з 25 до 18. Пов'язано з тим, що нехватка дизельного палива – це основне. Його немає де взяти і потрібно в чергах стояти. І вартість його. Через вартість проїзду ми вимушені якось старатися триматися на плаву, тому що вона не відповідає фактичній вартості. У розрахунок вартості проїзду, за словами Олександра Мішина, входять також обслуговування автобусів та заробітна плата працівникам. Податки входять. 41,5% ми маємо заплатити податків за найманого працівника і також за себе. Плюс потім треба подати податок з доходу. Микола Ваврищук каже, дати, коли зросте вартість за проїзд містом у приватному громадському транспорті, ще немає. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.